діти по цій траві казиться, бігають, бо соняш перекручується по цим пагорбам. Я тут місця видно, що поливають, я бачу. Вон входять, дивись, прямо дві людей. І вот прям входять. Тут якісь ручні гуси. Гуси і качки, а ще дітки там у них є, вони вигулюють їх. А це не гуси, це лебеді. Вон як дівчинка крутить. Сальто. Та я вже з'їв весь хліб. Зараз має трохи пахнуть какашками качинами. Бачиш, там тут не пан жерць. Людей не бояться взагалі. Вон там годують. Качки пиші поіграв. А, тут крошки. Хліба шматка. Прийшов до мене. Мене нема що йому дати. Я йому траву даю. Але він і так їздив. Качки одразу виходять, дивляться, що я щось кидаю. І вони хочуть теж. Тут позаду нас люди готують. Дивись, та дівчинка завела його. Куди дівчинка завела його? Хлібом. Ой. Так.
Кількість качок це ще про те, що їм тут непогано живеться. Ми перейшли від однієї штучної водойми до іншої. Тут теж багато пташок. І кілька хвилин тому вони всі ходили по траві. Діти лізе прямо в воду. Тут ще рибка. Така жирна рибка. Карасі. Золоті якісь. Папа, йди в туалет. Я підходжу до води, а він взагалі не боїться, не тікає. Посмотрите. Вот он у мене на руці. Он как смотрит, мой сладенький, мы не знаем, можно ли тебе хлеб. Тем более хлеб в магазинах. Здесь на рыбу. На, такой, давай тебе сам. Даже в Умане живет 3 люди, там 4. 3 или 4. Конечно, 3 или 4 на огромный. Повернись ко мне. Мало. Кстати, тоже такую же позу лотоса. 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 Ну как ходит, ребята? Ну, как красиво. И так можно купить. Это не обязательно закрыть. Посмотри на меня, дочь. Да, лепешки прикольные. Я теж не бачу ніколи, щоб до людей близько не стоїти. Та ж є. Це можна рукою помити. Кидай. Так, тільки люди, так, кормить? Катьон, бери, бери, корми. Ну, красиво. Його прям вийде. Молодець. Молодець, бери ще. Бери ще. Риба вилазить головою з води. Риба з води вилазить. Фото. Виктория, ну не розумію. Видел?
Все, не хочешь воду. Я боюсь на него. Дай им попробовать покормить. Какие следы я попробую? Это ногти.